Вітаю вас, друзі! Раніше я думав, що «Ідіократія» – це фільм, і він фантастичний, а з'ясувалося, що це серіал, і він про реальність. Особливо, коли ти чуєш заяви нові зі Сполучених Штатів Америки. І коли ви говорили з Віткофом і Кушнером, чи відчули ви, що Путін все ще хоче завершити війну, все ще прагне миру? Він хотів би закінчити війну. Таке було їхнє враження. А чи так це, ви ж знаєте... Ви йому вірите? Таке було їхнє враження. Знаєте, їхнє враження було таке, що він хотів би, щоб війна закінчилася. Американський президент вірить своїй команді, яка вірить у те, що Владимир Путін бажає завершення російсько-української війни, попри те, що на зустрічі у Москві не було досягнуто жодного абсолютно прогресу, і навіть предметно отой план не обговорювався. Был ли найден какой-то компромиссный вариант? Пока еще компромиссного варианта найден не было, хотя мы не работали над формулировками и никаких дискуссий с американскими коллегами на этот счет не было. Росіяни прямим текстом кажуть, що вони не підуть на жодні компроміси. Крім того, Владимир Путін іще й погрожує іншим країнам Європи ядерною війною. Але американського президента це не хвилює, він просто ігнорує оці повідомлення російської сторони. Судячи з заяв Кремля, вони не збираються йти на компроміси. Що ви можете сказати? Я не знаю, що робить Кремль. Можу сказати, що у них була досить хороша зустріч з президентом Путіним. Ви знаєте, друзі, дивлячись на оці заяви, я дійсно можу дійти до висновку, що це або ідіократія, або є трошки конспірологічна версія. Росіяни і американці позавчора домовлялися у Кремлі про те, як тиснути на Україну. Тому що минулого разу, коли Вітков зустрічався із Владимиром Путіним, то теж наче ні про що не домовилися, а виявилося потім, що за лаштунками Дмитрієв та Ушаков диктували Віткову новий план капітуляції України. Разом із тим, поки лунають публічні заяви про те, що команда американського президента вірить у те, що Владимир Путін хоче завершення російсько-української війни, Путін продовжує казати прямо протилежне. У новому інтерв'ю для індійських медіа він заявив, що Російська Федерація у будь-якому випадку захопить і Донбас, і, цитую, Новоросію військовим або іншим шляхом, що у перекладі означає, що Російська Федерація буде воювати, поки не захопить усю Донецьку область, а ще Херсонську область, а ще Запорізьку область, а потім у росіян будуть нові вимоги по тому, щоб ми подарували їм і інші території України. Бо я маю знову підкреслити, мета росіян – це знищення української державності, а не просто захоплення територій. І в той самий час, поки Владимир Путін мріє про захоплення інших українських регіонів, на так званій Росії знову виник малесенький бунт. Росіянам подобається війна проти України, але не подобається за неї платити, і вони засмучені станом російської економіки, а ще тим, що їх переслідують. Их поместили в СИЗО. Вот. И одна женщина, она многодетная мать, у нее недавно сын погиб на СВО. Російські спроби примусити Україну до капітуляції і стан російської економіки – це прямо пов'язані між собою речі, і ми поговоримо сьогодні про це детальніше, але спершу закликаю вас, звісно, задонатити на Русоріз, тому що дрони потрібні, зокрема, оборонцям Покровська. Там надзвичайно важка ситуація, і росіяни днями знову штурмували за допомогою бронетехніки, так ці штурми вдавалося відбивати також завдяки тим дронам, які ви постачаєте. Ну і захист нашого неба теж залежить від ваших донатів, тому дуже прошу вас закинути на військо, закинути на Русоріз. Ну і для того, щоб не пропустити нові випуски, обов'язково підпишіться на мій канал. Бо досі тільки половина із тих, хто дивляться відео, підписані, і це зовсім несправедливо. У росіян трапляється горє. Багато російських регіонів скорочують виплати за участь у війні проти України. Скорочують виплати також і за фактом того, як росіяни дохнуть на війні. Нам в последнее время стало поступать очень много жалоб от семей, близких и родных погибших участников СВО. К сожалению, в последнее время, как выяснилось, отменена региональная выплата 1 миллион рублей при потере близкого родственника. Что это означает? А це означає, що грошей на війну проти України стає усе менше. Це означає, що російська економіка має дуже серйозні проблеми, про які не каже зараз хіба що лінивий. Усиливается давление
на экономику. Экономика разрушается. Об этом можно говорить в настоящем времени. Не то, что там будет в следующем году, когда повысятся налоги, что-то еще изменится. Вот в этом году. То есть это уже происходит? Это уже происходит. Постійні українські атаки, передусім на об'єкти російської нафтогазової інфраструктури у комбінації із західними санкціями дають хороший ефект. За повідомленням російського ж Міністерства фінансів, російські доходи від нафти та газу різко впали у листопаді. Минулого місяця уряд зібрав 530 мільярдів рублей податків на нафту і газ, що на 34% менше, ніж у тому ж місяці роком раніше. Доходи від нафти та газу склали 8 трильйонів рублей за перші 11 місяців 2025 року, що на 2,3 трильйона рублей менше, ніж за той же період у 2024-му. І якщо раніше про серйозні проблеми у російській економіці говорили тільки окремо узяті росіяни, то тепер дійшло і до кремлівських пропагандистів із телеканалу Соловйова. Ось, наприклад, тимчасово живий Карнаухов скаржиться, що кредити дуже дорогі стали. Ну, 46%. Ну, как можно под эти деньги вообще пользоваться деньгами? 46%. Ну, с вами что вообще хочется спросить у банкиров? Вы больные? Ну, реально, вы здоровы? Вы понимаете, что невозможно, так не будет развиваться страна? Ви маєте розуміти, якщо про це говорять вже кремлівські пропагандисти відкрито на своєму телебаченні, значить справи і справді у росіян погані. Особливо приємно чути, що постраждають поставки військових вантажів від російських так званих волонтерів. Я утром беседовал там с рядом компаний, которые помогали нам в закупках и поставляли продукцию на специальную военную операцию. Они закрываются, потому что с Нового года там куча всего вырастает, и они не могут завозить сюда всю эту продукцию. Проте, усе одно кремлівські пропагандисти усе ще не усвідомлюють причинно-наслідкових зв'язків, тому що той самий Карнаухов не може допетрати. І з чим же пов'язані економічні проблеми Російської Федерації? Що ж таке відбувається? Люди, которые это все делают, вот они садятся, они думают, что они делают. То есть это зачем? Ну, просто об'ясніть мені, зачем? Ну, якщо він не розуміє, то я маю пояснити це, тому що Російська Федерація веде війну проти України і викидує значні фінансові ресурси саме на цю війну. Цього року російський дефіцитний бюджет, окрім падіння нафтогазових доходів, зіткнувся із іще однією великою проблемою. Податкові надходження впали за усіма статтями від 4 до 44%. Бюджет наступного року при цьому однаково залишається бюджетом війни, його будуть утримувати за рахунок скорочення соціальних виплат. Криза в російській економіці стає настільки очевидною, що ті самі кремлівські пропагандисти відкритим текстом кажуть, що їхня економіка наближається до колапсу. Вот этот коллапс буквальный во многих сферах экономики, прям коллапс самый настоящий, надвигающийся. Інколи оцим пропагандистам доводиться зустрічатися із дуже неприємною реальністю. Якось пропагандистка Сімоньян нещодавно зайшла у лікарню, а там на неї накричали, назвали її поганими словами, тому що російські лікарі не задоволені економічною ситуацією і своїми доходами. Орали так на меня, на ребенка. И одна из них меня узнала, и она говорит: и вы министру передайте, що нам не платять за те, щоб ми нормально розмовляли. Окрім тимчасово живої Сімоньян, яка, я сподіваюся, якнайшвидше приєднається до Тіграна, до тимчасово живого Соловйова також починає щось доходити. Наши угольщики сейчас находятся в тяжелейшем кризисе, страшные убытки, казалось бы. Что мешает? Что мешает? Дайте им возможность. Денег нет. Они... Кого у нас нет? Денег. Але найцікавіше на так званій Росії почнеться наступного року, тому що на росіян чекають і значні підвищення податків, проти чого і протестують вони час від часу, і підвищення комунальних тарифів, і буде іще сильніше відчуватися ефект від санкцій, які запровадив Трамп. А це вже соціально небезпечно. В обществе зреют, созревают все пункты, все факторы для большого внутреннего конфликта. І от оскільки російська влада усвідомлює, що у неї є значні економічні проблеми, вона й намагається за сприяння американців якнайшвидше примусити Україну до капітуляції.
Що робити нам у такому разі? Я твердо переконаний, що так звана Російська Федерація – це паперовий тигр або колос на глиняних ногах. Вона обов'язково впаде, якщо ми будемо усе робити правильно. Для того, щоб ми не впали швидше за неї, нам критично потрібна армійська реформа, а не нові видатки на телемарафон. Але самої стабілізації фронту при цьому недостатньо. Потрібно нарощувати наші удари по російській енергетичній інфраструктурі і, а вже ж, топити танкери Російської Федерації. Як показує практика, це цілком можливо і дуже ефективно. Натомість я поки що бачу, що наші, зокрема, народні депутати дуже серйозно відірвалися від реальності. Якщо вони її будуть і надалі ігнорувати, ця реальність може дуже неприємно вдарити їх по голові. Сподіваюся, до цього не дійде, і сподіваюся, вони почнуть чути, зокрема, українських військовослужбовців. Завдання, про які я кажу, для нас надзвичайно складні, бо ми ще залежимо від зовнішньої фінансової допомоги, але ми повинні якісно робити і свої домашні завдання. Ну а за минулу добу, завдяки вам, дорогі друзі, наші воїни отримали ще 240 нових FPV. Дякую за постійну допомогу. Бажаю міцного від 44-ї окремої механізованої бригади, батальйон BBC «Легіон Північ». Хочу подякувати спільноті Сергія Стерненка за надані русарізи. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бойові пілоти батальйону безпілотних систем «Вартові» 36-ї окремої бригади морської піхоти. Хочемо висловити щиру подяку Сергію Стерненку, фонду Стерненка та його спільноті за донати на русарізи. Завдяки цьому ми маємо 50 неймовірно чудових пташок, які готові нищити ворога на одному з найскладніших напрямків Донецької області. Дуже вам дякую. Завжди на варті. Слава морській піхоті. Слава Україні. Героям слава. Ми бійці бригади Буревій батальйону Кондор. Дякуємо фонду Стерненка за надані дрони для збивання крил. Будемо нищити ворожі крила, щоб закрити небо. Слава Україні! Героям слава, друзі! Я переконаний, що у нас іще не все втрачено. Я переконаний, що ми іще можемо завдати навіть стратегічної поразки так званій Російській Федерації, але для цього ми маємо ставати набагато ефективнішими, і ми повинні серйозно змінитися, бо ми або змінимося, або загинемо.